У хмельницького «Новатора» контрольні тренування перед стартом у Кубку України з волейболу серед жіночих команд. Головний тренер дівчат Олексій Колісецький відпрацьовує з вихованками удари. Наступний етап підготовки – двостороння гра, де волейболістки змагаються між собою. Ми відтворюємо гру наших суперників. Тобто ми не просто конкуруємо з самі собою, ми відтворюємо і даємо можливість в подальшому адаптуватися до тих дій, тому що ми перед цим переглядали відео команд, які ми будемо суперничати, і таким чином підготуватися. На Кубку України хмельничанки увійшли до групи з луцькою командою «Волинь університет ОДЮ США», тернопільською «Галичанкою» та рівненською «Регіною». Зіграють команди в одне коло, два його переможця перейдуть до наступного етапу змагань. Досить сильні суперники. Для нас це буде перший досвід з такими командами грати. Ну, звичайно, ми будемо свою гру показувати і хочемо здобути якісь перемоги і пройти далі в наступний етап. У вищій лізі найближчий матч хмельницький «Новатор» зіграє 23 грудня з полтавським клубом. Два попередні тури завершилися на користь хмельничанок. Ми зіграли два тури. Вдома перший приймали, а другий був у Білій Церкві. Там були наші основні суперники Чернігів і Харків'янка. Минулого року Харків був на другому місці. Ну, ми справилися з задачею, дві перемоги – 3-1 і 3-0. Попередній сезон вищої ліги хмельничанки закінчили на третьому місці. У цьому перед командою стоїть завдання виграти, аби в наступному виступати в суперлізі. Для цього «Новатор» зміцнили двома майстрами спорту. Ставка була вначалі тільки на молодих, зараз усилились опитними гравцями. От як вони зараз себе покажуть, так і буде. Ну, хочемо побіждати. Разом з хмельницьким «Новатором» за медалі вищої ліги змагаються 11 команд. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.